У Санкт-Петербурзі відкрили ПВК «Вагнер-центр», пов'язаний із структурами російського бізнесмена Євгена Пригожина, також відомого як кухар Путіна. У перший день роботи організації тут пройшла виставка дронів, відбулося декілька лекцій. Вагнерівці заявили, що планують тут створити середовище для розвитку журналістики та IT-технологій, а також власну соцмережу. Повідомляється, що центр буде чимось між безоплатним коворкінгом для патріотів, які працюють на оборонку, ну і палацом творчості піонерів, але для дорослих. Цікаво, що за документами ця будівля позначена як об'єкт незавершеного будівництва.